Вітаю вас на радіо Свобода. Мене звати Власта Лазур. Це діалоги з Портниковим. Віталій Портников поруч зі мною. Вітаю! Вітаю. У нас сьогодні річниця майдану. Десять років тому почався Євромайдан. Ми говорили з нашими колегами, з журналістами тодішніми Радіо Свободи, які були перші стрімери майдану, і вони розповідали, що якраз ввечері 21 листопада це починалося як така, як вони кажуть, євротусовка. Так вони вийшли протестувати проти того, що тодішній український уряд припинив підготовку до підписання асоціації між євросоюзом і Україною. І ніхто тоді не міг припустити, в що це переросте. Віталій, а ви припускали тоді, в що це може перерости? Наскільки я пам'ятаю по тих текстах, які я тоді писав, я якраз прогнозував, що відмова Віктора Януковича від європейської інтеграції може призвести до серйозного соціального збурення. Багато хто в це не вірив. Вважали, що українці розчаровані підсумками майдану 2004 року, що вони не вийдуть на вулиці. Я виходив з абсолютно іншої парадигми. Я вважав, що для багатьох українців. Режим Віктора Януковича є режимом проросійським, що було насправді так. І що вони сприймають угоду про асоціацію, що було, до речі, до певної міри ілюзією, власне як запобіжник від поглинання України Росії. Чому ілюзію ми можемо подивитися на Грузію, яка теж підписала угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Яка навіть... це, це, це для кого була ілюзія? Для, для тих, хто вважав, що угода про асоціацію запобіжник. Від поглинання. Ви ж бачите, наскільки зараз російські впливи у Грузії є серйозними? І я абсолютно не виключаю, що Янукович міг би поставити свій підпис під угодою про асоціацію, а Росія продовжила б нарощувати тут свої впливи. Це До речі, чому він це не зробив? Тому що росіяни так не вважали. Ага. Це була проблема не в тому, що у нас була не дуже правильна оцінка. Угоди про асоціацію як запобіжника від російського впливу. Це відбулося, тому що росіян була перебільшена оцінка важливості угоди про асоціацію. Вони вважали, що угода від... про асоціацію вона відриває колишні радянські республіки від Москви. І, до речі, Володимир Путін він вже примусив не тільки Віктора Януковича відмовитися від цього підписання, він це зробив із вірменським президентом Сержем Сарксяном, причому в набагато більш брутальній формі. Сахсян відмовився від угоди про асоціацію після зустрічі з Путіним, без консультації з власною делегацією, з власним урядом і з власним парламентом, він просто поставив свою країну перед фактом. І це, до речі, потім далося взнаки на всьому політичному розвитку в Вірмені. Зараз, от, те, що ми спостерігаємо, те, що відбувається в цій країні, це наслідки ось тієї зустрічі. Путіна і савцяна, коли просто брутально було розтоптано суверенітет Вірменії, але вірменське суспільство на той момент не дозріло проти такого рішення виступати. Ці пізніше зібралися з силами. Можливо, тому що для них європейська інтеграція не була такою принциповою моделлю. А для нас було. А чому українське суспільство на той момент дозріло? Тому що боялися, що якщо не буде ще й цієї угоди, то Янукович точно заведе. Україну в Євразійський економічний союз, ОДКБ, усі ці форми. Ви ж не забуваєте, що це була країна після харківських угод. Вона вже була травмована цим. Країна вибіркового правосуддя, де вже знаходилася у в'язниці Юлія Тимошенка за політичними по суті звинуваченнями, і Юрій Луценко відсидів за політичними звинуваченнями. Країна, в якій вже був ухвалений закон Ківалова і Колісніченка, і ще відмова від угоди про асоціацію, вона просто створювала абсолютно інше політичне тло. Тоді багато істориків кажуть, що ніхто не знав, як, що буде далі, куди поверне цей, цей потяг. Ну, історія не терпить умовних способів, але яка могла бути альтернативна реальність тоді, якщо б Янукович підписав так, угоду? Так. Я думаю, що це не призвело би до якогось серйозного провалу в урядовій політиці. Янукович би залишився президентом. Я допускаю, що його могли переобрати на другий термін. Можливо, президентом України стала б більш поміркована людина з точки зору своїх е політичних можливостей на саме на російському напрямку. Однак в мене немає впевності. Я думаю, що в цій ситуації Янукович би швидше за все переобрався. І ми б мали такий режим, скажімо так, е Квазі проєвропейський? Ні, ми мали проросійський режим, який би співробітничав з Європою на економічних напрямках. Європа була ж до цього вже готова. Вони вже ж не ставили Януковичу умови щодо так, скажімо, звільнення Тимошенка. пам'ятаєте, скільки було горщиків побито, що угоду було підписано, тільки якщо там Тимошенка принаймні здадуть можливості виїхати на лікування. Янукович на все це не погоджувався. І, врешті-решт, коли він поїхав до Вільнюса, вже підписувати угоду, ніхто не ставив йому ніяких умов. Всі хотіли, щоб він просто угоду підписав. Бо я, до речі, був одним з тих небагатьох людей, які вважав, що це абсолютно невірно що це невірний підхід? Що не можна підписувати згоду з Україною, якщо у нас є вибіркове правосуддя. Що це призведе до дуже поганих наслідків? Однак більшість людей навколо мене казали Ні, слухай, давай підпишемо угоду, а там розберемося». Ну, слухайте, ну навіть зараз багато таких тез, багато таких тез можна почути про те, що давайте ви нам почніть переговори, а, а ми вже потім підтягнемо. Тобто тоді ж багато і законів Верховна Рада не ухвалила для того, щоб почати ці переговори. Звичайно. Але європейці готові були на це закрити очі. Звичайно, тому що вони вважали, що якщо вони підпишуть з Україною угоду, вони таким чином не дозволять цієї Росії. Повністю взпідміяти під себе. У них була така концепція. А я досі вважаю, що це був дуже небезпечний і помилковий крок і мене збентежило. От в перші дні цих протестів, я про це неодноразово говорив. Студенти, які були тоді на Майдані, вони прийшли до студії Російської служби нашого радіо, розмовляли з моїми колегами, які були в Москві. І ті їх питають, а що ви думаєте про ув'язнення Юлії Тимошенко? І студенти студент активісти кажуть, це нам абсолютно це не цікаво. Ми просто хочемо жити так добре, як в Європі. І мене це збентежило. Тому ж ну як, якщо люди не розуміють, що добре як в Європі, це в Європі живуть люди добре, тому що немає вибіркового правосуддя, є чесний суд, не може бути політичних переслідувань, не може бути хорошого життя без політичної підґрунтя і без прав людини. І те, що молоді люди цього не розуміли, яким було по 20 років, і які вийшли на Майдан з протестами. А у них було просто бажання, щоб їм зробили так, як вони бачили там в Польщі чи в Німеччині, причому вони не хотіли усвідомити, чому це так добре, то це було для мене серйозним розчаруванням. Тому, коли Майдан почав політизуватися, це вже е, був руху правильному напрямку. Це коли Майдан почав політизуватися. Після коли... побиття студентів. Угу. Тому що до того моменту, поки були протести на самому майдані незалежності, сама ідея, ми рух без політиків, це був рух у політичний глухий кут. Я б сказав, що це в принципі був рух в напрямку того, чого хотіла Москва і чого хотів режим Янукович, показати, що це взагалі не політична історія, що це процес за ізячною жизнь. А не протест, який мав би забезпечити українську незалежність і європейський курс. І я допускаю, що якщо б ця не їхня фатальна помилка побиття студентів. Вони б врешті-решт знайшли б якусь можливість або зменшити градус цього протесту, або навіть домовитися з його учасниками. Що от ми там розглянемо ще п'ять разів цього року про асоціацію. Mm -hmm. потім... Ну, потім, потім вже не лише побиття студентів, там були більш трагічні сторінки. Звичайно, історії. але ми називаємо Євромайданом те, що насправді Євромайданом не було. Євромайдан закінчився 1 грудня. Перед побиттям студентів Перед студентів, а потім був Майдан, якщо хочете, як національне визвольне змагання, як рух за справедливість. Uh -huh. І для мене це було дуже важливою такою зміною, тому що коли я бачив, 8 грудня під час маршу мільйонів цих людей на Майдані Незалежності, з якими організатори мітингу навіть не знали, як створити ось цю комунікацію. Ніхто з нас не розраховував на таку кількість людей. То це було ясно, що ці люди вийшли не просто за Європу, що вони вийшли за справедливість, що вони вийшли за те, щоб вони брали участь у е змінах у власній країні. Що це було суспільство? Суспільство, яке хотіло змін. Цей марш мільйону його марш мільйонів чи марш мільйон його зафіксував з ялинки наш тодішній кореспондент Андрій Тупчак. Покажемо ці кадри. Ви знаєте, а як тоді, так і багато років поспіль, Росія ж не втрачала надію знайти. А хто був організатором майдану? Вони мені здається до сих пір шукають організаторів майдану, не розуміючи, що здається, організаторів майдану як таких не було. Як нещодавно мені в одному з інтерв'ю сказав Сергій Рахманін, майдан це взагалі таке явище, яке не можна організувати ззовні. Але Росія, здається, це не усвідомлює і продовжує шукати. Хто ж це організував ззовні? Ви знаєте, напередодні Майдану я був в Москві останній раз, і я зустрічався з на прохання моїх колег з одного поважного посольства. Зустрічався з радницею цього посольства, поговорити про ситуацію в Україні. І оскільки я прекрасно розумів, що така зустріч, швидше за все, фільмується, записується, і я все одно буду під таким стеженням, я попросив, щоб ми зустрілися в кав'ярні, яка з склом, щоб можна було легко цю розмову зафіксувати, щоб ніхто потім не задавав мені питань щодо змісту цієї розмови, щоб вона була на столі всіх слідчих Федеральної служби безпеки, чи хто там займається дипломатами і журналістами. І ми говорили якраз про Україну. І вона мене запитала про можливість якихось масових заворушень. Я сказав, що якщо уряд Януковича відмовиться від угоди про асоціацію, тоді що вона була на столі, то буде швидше за все масовий вибух. І після цієї зустрічі я залишав Москву і коли літак піднявся, я раптом зрозумів, що я більше ніколи не повернуся. Тому що я зрозумів, що якщо буде якийсь серйозний рух. То на Луб'янці будуть вирішувати, що я один з очевидних організаторів цього руху. А я не був. <світ> <світ> я, просто, я просто усвідомлював те, що відбувається. І я подумав, що може я даремно провів цю зустріч, може, не треба було цього говорити просто під їхні всі мікрофони. Хоча ясно, що я все одно в Москву вже не потрапив, бо я був членом Ради Майдану. Це був так, ваш інш. останній ваш Це останній... був мій останній е е е приїзд. І я не планував в той момент ніколи туди не повертатися. Ми ж не знали, що буде напад на Україну, що буде анексія Криму. Це ж все відбувалося буквально за кілька місяців потім. Але я просто кажу, що потім мені говорили мої колеги в Москві, що їм, значить, їхні такі знайомі в коридорах влади називали мене серед головних організаторів майдану 2014-2014 років. Я чув все по телебаченню російському. Це мало що? потішити ваше самолюбство? Ні, ні? ні, мене це перелякало, тому що я подумав, які вони ідіоти, я вибачаюся. До якого рівня вони конспірологи. Що вони просто не розуміють, що люди самі вийшли. Ви ж пам'ятаєте, як це все було? Я так. Просто Ми самі вийшли тоді на Майдан, коли був зрив угоди про євроінтеграцію. Люди самі приїхали, приїжджали до Києва, там студенти е, вище з Заходу. Країни виходили самі люди, самі студенти з київських вишів. Потім, коли було побиття студентів, я просто сам по собі приїхав до Михайлівського монастиря, тому що один з хлопців, який був тоді учасником протестів, він, до речі, зараз якраз військовослужбовець служить у Збройних силах, от він мені зателефонував. І розповів, що побито студентів просто вночі, тому що я робив про нього якийсь матеріал. Мені здається, навіть, навіть для Радіо Свободи я зараз не пам'ятаю, що це був за матеріал. Ми розмовляли і про активістів у Львові, про їхній таке інше. Ну, і я, звичайно, хвилювався, тому що це ж були першокурсники 17 років. І я, значить, залишив там деяким з учасників цього студентського штабу свої координати. І от мені просто зателефонували вночі. І я поїхав там. Зранку о п'ятій ранку, чи о 6, я вже не пам'ятаю. До Михайлівського монастиря подивитися, що відбувається. Але це, я нічого не організовував, це був приватний контакт. І, і я поїхав просто як людина, і навіть як не журналіст. А просто я хотів якось допомогти е, молодим людям, які опинилися в непростій ситуації. Я думав, що якщо я як журналіст буду в монастирі, може це утримує Беркут від штурму. Mm -hmm. Ну і потім ну і ще люди ця, почали е, приїздити туди з різних е, редакцій чи політики приходити. Але ж це все відбувалося спонтанно. Ми нічого не могли планувати, тому що нам, на думку, навіть не спадало, що буде таке побиття цих дітей, які залишилися там на площі. Це ж дійсно були діти тоді, так, ті, хто так, залишилися. Було... Ми ж планували об'єднання майданів, опозиційні сили і. Е... Учасники цього Майдану без політики, опозиційні сили мали Майдан на європейській площі. І тоді говорили про те, що буде об'єднання майданів, Ми збиралися це ще висвітлювати, але воно не відбулося ще на той момент. Воно тільки починалося. І там були самі студенти. Як ви вже зараз, через 10 років, як ви оцінюєте, наскільки тодішня уже постмайданна влада використала той шанс? Який їм дала ну, фактично історія. Бо вони не розраховували на, такий, на таке завершення на втечу Януковича. Я думаю, тоді вони ще точно не розраховували. Все дуже швидко розвивалося, однак було абсолютно ясно, що Януковичу не вдасться зберігти влади в тому обсязі, в якому він її мав на 1 грудня 2014 року. Все одно було ясно, що відбудуться якісь серйозні політичні процеси. Звичайно, мало хто думав, що Янукович. Піде на таке свавілля, як з вбивством Небесної Сотні. Але те, що так чи інакше ця влада змушена буде звертатися з вимогою до людей про мандат, мені здається, було ясно вже в останні тижні майдану. Чи, чи думали тоді люди, які були в опозиції, що вони зможуть сформувати уряд? Ну, про це ж теж шламових, пам'ятаєте, з перших тижнів, що можливо Незвісно. треба робити уряд національної злагоди. Просто Янукович на це не хотів щирити. Він пропонував все ще виключно, щоб затягнути час. Але щодо того, наскільки використали час? Шанс. І, і шанс. І в шанс цілому. Ну, в будь-якому разі, ми почали ми реально підписали цю угоду про асоціацію. Ми почали рух до Європейського Союзу. Не забувайте, що все це віддалося робити в умовах війни. Ми могли не розраховувати на те, що демократичні сили прийдуть на до влади, але ж на війну теж набагато хто розраховував. Що буде анексія Криму, небагато хто розраховував. Що буде війна на Донбасі, теж набагато хто розраховував. Так що тут треба було діяти в тих умовах, в яких довелося діяти. Я думаю, що багато що було зроблено, якщо врахувати, що у нас на момент втечі Януковича практично не було держави. А ви вважаєте, що не була держава? Ну, дивіться, президент країни, прем'єр-міністр, перший віце-прем'єр, голова Центрального банку, міністр оборони, начальник Генерального штабу, голова Служби безпеки України, міністр внутрішніх справ України, командуючи військово-морськими силами України, голова Державної податкової служби, Генеральний прокурор. І це я ще не всіх перерахував, втекли в Москву. Всі. Інша держава все, була. Це все керівництво держави. Це ж не випадково відбулося, правда? І, до речі, вони ж не до Швейцарії чи Франції втекли. Вони втекли в ту країну, яка їм платила гроші весь цей час. І радники, з якої весь час сиділи в їхніх кабінетах. Не є ж секретом, що. Кабінеті Микола Азара в приймальні знаходилися громадяни Російської Федерації. Весь час цього прем'єрства не є секретом, що такі люди були в приймальних керівників силових структур. Не є структурами, що міністра оборони були громадянами Росії. Так що я вам чітко кажу, що держави вже не було. І в казні цієї держави був нуль гривень на момент, коли Арсеній Яценюк став прем'єр-міністром України. Ми були повністю збанкрутілою державою без копійки. Те, що за великим рахунком, та економічна стабілізація відносна, яка відбулася з формуванням уряду Яценюка, це один з найяскравіших прикладів подолання такої кризи в післявоєнній Європі. Я з цієї точки зору, взагалі, вважаю, що Яценюк зробив те, що ми не очікували. Причому уряд сам формувався в абсолютно, я б сказав, хаотичній ситуації, коли ще люди знаходилися на вулиці. Ви знаєте, коли ми прийшли на Майдан, члени Ради Майдану, я маю на увазі, репрезентувати склад цього уряду, то багато людей не хотіли такий уряд бачити. У них були свої уявлення про те, як має виглядати уряд. Наприклад. Ну, свої кандидатури ага. пов'язані. Там були люди з Майдану, але, скажімо, там в уряді. Але, скажімо, самі люди, які залишалися на Майдані, думали, що взагалі політиків не має бути в уряді. Не було ж довіри до політиків ніяких. Дуже було важко репрезентувати ці інтереси. Яценюку, кличкову і боку, тому що вони були керівниками парламентських фракцій в, поза, в, в умовах позапарламентського протесту. Так що я думаю, що багато в чого було зроблено. Єдине що, мені здається, що саме суспільство так і не усвідомило рівня небезпеки. Ось ця ілюзія, що ми зможемо домовитися з Росією, вона була і на той момент. І я вважаю, що вона далася в знаки на результатах. Президентських виборах 2014 року, тому що від Петра Порошенка очікували якоїсь дипломатичної майстерності, не усвідомлюючи, що Росія не збирається ні з ким домовлятися. І потім цей рівень запиту він зростав аж до 2019 року і виразився в тих цифрах, які ми побачили на табло, в так би мовити, політичному, коли були президентські і парламентські вибори. І я все ж таки продовжую наполягати завжди, що це був саме запит на пошук домовленості з Росією. І я навіть не впевнений, що суспільство українське сьогодні, через 10 років після майдану, не усвідомило, що з Росією домовитися не вдасться. Буквально кілька днів тому Володимир Зеленський на зустрічі з журналістами іноземними журналістами сказав, що Росія хоче вдається до якихось там спроб дестабілізувати ситуацію всередині України, і вона прагне так би мовити організувати майдан. 3 дуже багатьох обурила ця теза. Хтось просто відбувся жартами, мовляв, це Зеленський якийсь там дальній шуфляді знайшов якийсь запис Порошенка, згадавши, що Порошенко теж у 2016 році лякав суспільство третім майданом і що в Кремлі там. Там планують зробити третій майдан. Ось таку тезу ми чуємо від Зеленського. Для мене це дуже можливо навіть обурливо, тому що майдан ми асоціюємо з чимось сміливим, хоробрим, прикладом самоорганізованості громадянського суспільства і загалом суспільства. А тут нам кажуть, що так це і Росія може організувати Майдан 3 Звідки, взагалі, наступних постмайданних президентів оці такі. Ну, я не знаю, фантомні болі стосовно майдану. Ну, вони я... ж прекрасно знають, що таке майдан. Чому раптом вони вважають, що його Росія може організувати і лякають цим? Ну я не думаю, що Петро Порошенко вважав, що Росія може організувати Майдан, чесно кажучи, тому що він був одним з учасників цього майдану. Тим і точно паче, бачив, що його А що до Володимира Зеленського, ну я, я думаю, що він просто не вдало, або невдало висловився, так. або він правду може вважати, що майдан це організована. Якась історія. Все ж таки, не забувайте, що Володимир Зеленський має абсолютно інший життєвий досвід, ніж люди, які були на Майдані. Що для нього Майдан може бути дійсно організованим якимось актом. Таким. А те, що головна, головний сенс його слів, те, що Росія хоче організовувати якісь дії з метою повалення української влади, то я під цим підписуюся, в цьому впевнений. Я впевнений, що Росія хоче організувати щось для повалення української влади. Я весь час кажу, що вона готова фізично усунути Володимира Зеленського, що росіяни завжди будуть шукати шляхів до делегітимізації української влади. Якщо вони будуть вважати, що шляхом до цієї делегітимізації є вбивство українського президента, звичайно, вони це будуть намагатися зробити. Це навіть не сумнівайтеся. А майдан 3 це щось таке невдала е, фігура 3 фігура – Це невдала фігура мовлення. Пов'язана із специфічним життєвим досвідом до політичного життя Володимира Зеленського. Зрозуміло. Е, як ви думаєте, все-таки? Ви сказали, що в, повною, в більшій мірі е, тодішня постмайданна влада зробила максимум. Чи могла вона зробити більше? Могла, якщо була б національна єдність. Це те, про що ми говоримо зараз. І от е, зараз. Е... Багато хто о, не усвідомлює, чому я, я б кажу, наполегливо говорю про національну єдність. А відповідь є дуже простою: в часи війни потрібно ухвалювати непопулярні рішення. Для того, щоб ухвалювати непопулярні рішення, влада не має боятися електорального циклу, який рано чи пізно прийде. Тому що влада, яка думає про вибори, ніколи не ухвалить непопулярні рішення в достатній кількості і в достатньому масштабі. Непопулярні рішення може ухвалювати тільки військовий кабінет умовний, в якому будуть керівники владних формацій і керівники опозиційних партій. Тобто це має бути розділено так, як це було у Великій Британії під час Другої світової війни, а так як це було зараз, під час війни на Близькому Сході і зараз є. Тобто лідер правлячої формації має вийти до журналістів і до громадян. Рука оброку з лідером опозиції. І вони разом мають повідомити про непопулярні рішення, тільки тоді влада може на це наважитися. Будь-яка інша дорога це дорога до політичного провалю, тому що влада ніколи не зважиться, врешті-решт, зробити те, що потрібно для успіху, тому що успіх держави не завжди успіх влади. І те ж саме, я казав після 2014 року: я весь час переконував, що всі партії майдану мають взяти на себе відповідальність за непопулярні рішення. У нас недовгий час була коаліція всіх політичних формацій Майдану. А потім з'явилася ілюзія у певних політичних силах, які в результаті все програли. Це ви народний фронт маєте на увазі? Ні, Ні? народний фронт не має на увазі. Народний фронт якраз і змушений був на себе брати всю цю відповідальність і теж поплатився рейтинг. Але я маю на увазі, що ті партії, які вийшли з уряду, вони ж теж нічого не отримали. Угу. Уряд залишили Батьківщина. Радикальна партія, самопоміч, всі ці сили, яких я закликав до національної єдності. Я закликав Юлію Тимошенко персонально, Андрія Садового. Я хотів, щоб Андрій переїхав до Києва і став е е першим віце-прем'єром в уряді, вибачаюсь, перед львівянами, Я як лідер партії, яка мала величезний рейтинг у тієї частини суспільства, от такої середнього класу. Цього ж не відбулося. Андрій Іванович не, не мав на кого Львів лишити, мабуть. Але просто є моменти, коли, знаєте, Львів варти меси. От, і я бажав, щоб радикальна партія в цьому брала, участь, щоб всі партії, які брали участь в Майдані, розділили між собою відповідальність за постмайдані рішення. Так, рейтинг Народного фронту згорів, це правда. Але ж що сталося з рейтингом всіх інших політичних сил, які не хотіли, які або вважали, що хай вони на першу. На перший план висунуть народний фронт, а самі щось від цього виграють. Нічого хорошого не відбулося. Народний фронт згорів. Всі інші політичні сили також. Блок Петра Порошенка теж перетворився на європейську солідарність, яка не має такого впливу, який мав сам цей блок. То, фактично, попередньо... вони тоді всі згоріли. А якщо була національна єдність, може було б інакше. І я весь час про це говорив. Коли почалася розвалюватися коаліція, коли, врешті-решт, блоку Петра Порошенка і Народному фронту довелося створювати цей уряд на двох, це вже була величезна проблема. І коли партії Майдану, замість того, щоб підтримувати те, що потрібно було робити, це все критикували, це була дорога. До тріумфу популізму. Я навіть не кажу про пропулізму з точки зору політичного е, ландшафту, який склався після 2019 року, в, в настроях людей. Тому що люди, звичайно, спиралися на думки тих політиків, яким вони довіряли, і які не були проросійськими, і які вважалися частиною націонал-демократичного спектру. І ці політики досить серйозно руйнували саму довіру до влади. Навіть в цьому самому так скажімо, роль колишнього президента Грузії Михайла Саакашвілі була відверто руйнівною. Можна сказати, щось, що якщо говорити про якусь там постать, яка є символом руйнації тих шансів, які були українського суспільства після 2014 року. Цакашвілі просто бездоганний виконавець ролі руйнатора. Досі не зрозуміло, чому людина, яка змогла споритися із своїми амбіціями, хоча в перші роки свого президентства, в Грузії, потім теж пішло все в шкереберць. Але було зрозуміло, що в критичній ситуації треба якось співробітничати. В Україні навіть не мали поняття зеленого про те, що треба робити. Ну знаєте, дуже багато тоді я пам'ятаю в той час українцям розповідали, що е, Україна зробить ті самі реформи, які зробила Грузія, і втіленням і обличчям цих реформ е, був тоді Михайло Сакашвілі, Але... і для втілення цих реформ Володимир е, Петро Порошенко перепрошую запросив його Правда. тоді в Україну. Але реформи е, Михайло Сакашвілі в Грузії базувалися на тому, що сам він був насамперед фронтменом цих реформ. Так, так, так. Тому що ми ж розуміємо, що Михайло Саакашвілі свій да, що Михайло Сакашвілі не спеціаліст з реформ. Там була сильна команда померлого прем'єр-міністра Жванії. Там було тоді об'єднання з тодішньою спікеркою парламенту Ніно Бурджонадзе, яка ще не відігравала проросійської ролі. В будь-якому разі не було ніякої альтернативи. Намаганням зробити реформи всі йшли в єдності. Більше того, була створена єдина партія реформаторів з різних форматів, які брали участь у революції троян без такої єдності. Безумовно, на грузинський реформаторський табір чекала б така ж поразка, яка, до речі, його спіткала, коли все це розкололося. Ми тобто, Сакашвілі бачив історію власної країни і власної поразки. Що розкол, це дорога до поразки, і він не зробив жодних висновків. Це просто дивовижна політична, я би сказав, амбітність помножена на дитячий інфантилізм. І така амбітність помножена на дитячий інфантилізм, фактично визначала настрої і бажання самого українського суспільства, яке йшло таким відвертим з якогось моменту суїцидальним шляхом. Скажіть, будь ласка, чому, е, чому майдан поки що? Неможливий в інших країнах пострадянського простору, які страждають від авторитарних лідерів. Я дуже часто вже після майдану зустрічала своїх колег із Росії, із Вірменії, з Азербайджану, із країн Азії. І вони казали: ось ось у вас був майдан, і, і, і ви змогли це зробити, а ми не можемо. Чому є кілька складових. По-перше, як це не дивно звучить, власне, майдан це не рух проти авторитаризму. Це рух за захист незалежності, і українські майдани завжди виникали тоді, коли ставало людям ясно, що Україні як державі загрожує небезпека. Це були, я б сказав, перші краплі отого дощу, який потім перетворився на справжню грозу, коли Росія напала на Україну. Тому що і 2004 року, і 2014 року зупинено було поглинання Росії і України. Перший момент, другий момент дуже важливий, що українське суспільство завжди було розколото з точки зору ідентичності на різні групи населення, і це не дало можливості створити сильного силового апарату, який міг би забезпечити авторитарний режим. Я вже не кажу про розбіжності інтересів олігархів. І саме тому неможливо було повстанню створити якусь альтернативу силового характеру, як в Білорусі 2020 року. Просто таких структур не було. І просто у силовиків була завжди пам'ять, що винними за е, удари по населенню будуть вони, а не ті, хто віддає їм накази. Це було практично з 90-х років зрозуміло, тому силові структури в Україні діяли набагато обережніше, ніж там в Росії чи в Білорусі. Є абсолютно очевидно режими, які можна назвати авторитарними консолідованими, але ці режими не є антинаціональними в колишніх радянських республіках. От, скажімо мені, ви ж не скажете, що режим сформований президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим чи його батьком Гайдаром, це антинаціональний режим? Звісно, ні. ні, це авторитарний режим, але це національний державницький режим. І, тому виникає питання: люди можуть виходити проти нього протестувати, але вони розуміють, що Ільхам Алієв рівно так не хоче поглинання Азербайджану Росією, як вони самі. Тут Цілі співпадають. Вони просто хочуть жити у більш демократичному е, азербайджані, ті, які прихильники там опозиції. Ну, це інша історія, це інший процес. Так буває, що е, е, влада консолідована, люди хочуть демократії, але вони всі азербайджанці. І Ільхам, і люди, які йому опонуються. А у нас була зовсім інша ситуація, як ви розумієте. Янукович не був політично українцем, він просто на іншої країни. Лукашенка не білорус. Він представник іншої країни, тому він спокійно стріляє в Білорусі. Політично, принаймні, так так. так mm -hmm. Я про це кажу. Я кажу не про етнічність, а про політичне. Ну а скажімо, в вірмені все вийшло, тому що коли вірмени зрозуміли, що їхня країна може бути поглинута як суверенна держава, Росія. От відбулася, по суті, революція, яка привела до влади Ніколи Пашиняна. Ну, які наслідки цієї революції, як бачите, Вірменія дріфує в бік від Росії. В Грузії теж все вийшло. До речі, теж, коли була невірна небезпека політичного і соціального краху, коли було ясно, що Росія нарощує свій вплив в країні, теж все вийшло. Так що ми можемо подивитися на Казахстан? Повстання по суті було придушено в присутності російських військ, але країна почала дрейф від Росії. Знову таки, коли зараз казахстанці аналізують, можливо, свої стосунки з владою авторитарною, вони можуть побачити, що ця влада зберігає не демократичність, але намагається дистанціюватися від Москви. І це теж починає співпадати з інтересами тих, хто хотів би, щоб Казахстан був би демократичним. Тому що потрібно для розумієте, для того, щоб була демократична держава, має бути держава взагалі, а не колишня Радянська Республіка. І тому це все так не можна все це пострадянське середовище об'єднати так сказати, що всюди має бути так, однаково. У Молдові ж теж протести завжди були абсолютно, так, абсолютно результативним і теж завжди мова йшла про суверенітет. Дякую вам дуже. Сьогодні 10-та річниця початку Революції Гідності, і ми з Віталієм Портниковим рефлексували про причини Майдану і про здобутки Майдану. Дякую дуже. Підпишіться Дякую. на сторінки Радіо Свобода в інтернеті.